Привіт, любі друзі, показуюся у мене на сніданок. Дивіться, це такі сосісочки, нова форма подачі. Отакі от дежурні сосісочки. Вони, кстати, з шинкою. Новий смак. Яєчки, помідор. І отака от таке печення, яке воєнні їдять. Соуси в мене такий. Прикрашаємо блюдо. О, ви подивіться, яка красота. О, клас. Якщо б перетримав, був би синій жовток. О, як ляпнуло. Обов'язково так зробити. Прощайтесь. Супер.